Хочеться повернутися до першого коментаря на рахунок п'ятирічної доньки, так, яка проявила свою мудрість, так, на рахунок цукерок і батьків. Давайте подивимось, що ж взагалі за мудрість знають діти. У нас рубрика «Діти про». Хто ж такі мудрі люди, запитались ми у них. Да, їх бачимо. Скажи, коли люди стають мудрими? Мудрими – це коли вони починають щось уміти, вони умні стають. А коли людина стає мудрою? Ну, коли вона ходить в школу, або в інститут, або коли ходить в садик, учиться. Мудрість – це коли дуже розумна людина. А як ти думаєш, коли людина стає мудрою? Коли вона дуже багато чого знає. Ти знаєш, хто така мудра людина? Вона колдуває. І допомагає людям. Чаклує і допомагає людям, да? А як вона стала мудрою, та людина? Просто вона навчилася всьому. Угу. Це коли ти розумний і щасливий. А як стають мудрими? Коли йдеш або на дошколярик, або в школу. Там роблять з людей мудрих? Да. А ти хотів би стати мудрим? Да. Ти вже ходиш кудись, щоб стати мудрим? Да, на дошколярик. Хто знає все про все? А як вони знають про все, все про все? Вони все внимательно слухають. Це коли це умна людина. А як вона стала мудрою? Коли вона подросла, то вона стала умною. А ти б хотів бути мудрим? Да. А як ти думаєш, що тобі треба зробити, щоб стати мудрим? Подрости супер швидко. Супер швидко підрости і станеш мудрим. Гема.